У СІЗО Запоріжжя та Дніпра відкрили платні камери. Доба перебування у Запоріжжі – 570 гривень, у Дніпрі – 880, оптом дешевше. Міністр юстиції Денис Малюська провів оглядини і повідомив, що камери з поліпшеними умовами розміщення ув'язнених – це експериментальний проєкт Міністерства юстиції. У такий спосіб сподіваються заробити гроші на ремонт слідчих ізоляторів і зменшити витрати на виконання рішень Європейського суду із прав людини, який присуджує сплату компенсації за неналежне утримання. І ще одна мета – прибрати корупцію на розподілі камер. Нехай за ліпшу камеру платять не хабар, а гроші у бюджет, написав міністр на своїй сторінці у Фейсбук. І додав, що напрям руху в'язничної реформи – це зменшення бюджетних витрат на утримання засуджених. Вони у достатній фізичній формі для того, щоб працювати, заробляти, а не сидіти на шиї платників податків. Платних камер зараз в Україні 10, 4 у Києві і по одній у Львові, Чернівцях, Запоріжжі, Вільнянську, Харкові та Дніпрі. У нас вже є рішення Європейського суду з прав людини, в якому констатовано, що Україна неналежно утримує людей у слідчих ізоляторах. Стандарти не дотримуються, ми вже виплачуємо компенсації таким людям, і ми будемо програвати в Європейському суді далі. Нам треба терміново змінювати систему. Шкіряний диван, двоярусні нари і плазма на стіні. Так виглядає VIP-камера на 4 у Дніпрі. Кімната щойно відремонтована, стіни утеплені та пофарбовані у світлі відтінки. Навіть вид із вікна тут приємний, хоч і через грати. Та найбільше у СІЗО пишаються новою технікою – телевізор, кондиціонер, мікрохвильова піч і пральна машина. На облаштування платної камери ізолятор витратив власні кошти. Більше 6 квадратів на одну особу, її вважалися використовувати і різні технічні прилади. Було вкладено майже 180 тисяч гривень. Ці кошти були отримані від доходів від продажі гарячого водопостачання у військової частини. Тобто це кошти спеціального фонду державного бюджету установи.